Дивіться сьогодні у випуску «Хоч зелений, та не малий» про зелені тарифи на електроенергію. Як подільські енергетики опановували роботу бензопилою. Не пройти повз прекрасне, компанія «Хмельницька обленерго» привітала зі святом улюблених народних майстринь. Не зашкодити природі і здобути реальну енергетичну незалежність – ці два надзавдання нині стоять перед усіма українцями. Нерідко одне суперечить іншому, адже інтенсивне вугле, нафто та газове добування виснажує земні надра і порушує екологічну рівновагу планети. Але це не про сонячну енергетику. В Україні вона ще так не розповсюджена, як в інших країнах. І з різних причин. Проте на дахах приватних особняків уже подекуди можна побачити сонячні батареї. На сьогоднішній день в межах приватних домогосподарств понад 80 власників змонтували сонячні станції та уклали договори про купівлю-продаж електричної енергії за зеленим тарифом. Так званий зелений тариф має фіксоване значення, яке щоквартально коригується державою, залежно від курсу валют, адже він жорстко прив'язаний до вартості євро. Застосовується відповідний зелений тариф, який є фіксований для кожної станції і залежить від того, в якому році наведена в експлуатацію. Для станцій, змонтованих та введених в експлуатацію у 2017-2018 роках, застосовується тариф 18 євроцентів. Він є фіксований та зберігається до 2030 року. Для проведення розрахунків по зеленому тарифу НКРЕКП щоквартально проводить перерахунок тарифу згідно банківського курсу валют та надсилає їх енергопостачальникам для застосування в роботі. При цьому тариф оприлюднюється в урядовому кур'єрі та є доступним для загалу. У найбільшій вигоді ті споживачі, яких за результатами місяці наявний надлишок енергії. Тобто спожили вони менше, ніж згенерувала та віддала у загальну мережу їхня сонячна міні-електростанція. Саме в цьому випадку держава відшкодовує їм вартість надлишкової енергії за зеленим тарифом. Згідно результатів місяця, при перевищенні генерації над власним споживанням, вся надлишкова електроенергія споживачів викупляється по зеленому тарифу. При цьому оформляються акти купівлі-продажу електричної енергії за зеленим тарифом та підписуються споживачами та енергопостачальником. В подальшому проводиться виплата коштів на банківські рахунки, які відкриті споживачами. Отже, що треба знати тому, кого вже привабила така інформація і хто готовий вкласти свої заощадження у цю перспективну справу. Потужність такої міні-електростанції повинна бути не більшою за ту, що обумовлена в договорі, а максимальна її величина не має перевищувати 30 кВт. Крім того, для оформлення договору про купівлю-продаж електроенергії за зеленим тарифом споживач повинен змонтувати сонячну станцію в межах приватного домогосподарства та звернутися до енергопостачальника з заявою-повідомленням згідно типової форми, яка наведена в постанові номер 170 НКРЕКП, для укладання відповідного договору. При цьому як додаток до заяви повинна бути надана відповідна документація, а саме це однолінійна схема підключення інверторного обладнання, технічна документація на змонтоване обладнання, як інвертор, так і сонячні панелі, банківські реквізити для проведення розрахунків за зеленим тарифом та інформація по споживачу для укладання договору, тобто це паспортні дані, ідентифікаційний код. Хмельницька обленерго – одна із ефективних вітчизняних компаній, що завжди йдуть в ногу з часом. Отже, хмельницькі енергетики готові всіляко підтримувати розвиток чистої енергетики, зокрема і сонячної. Більш детальну інформацію щодо впровадження альтернативної енергетики в приватних домогосподарствах можна отримати на сайті Хмельницького обленерго. Бензопила – інструмент потенційно небезпечний, та у роботі енергетики без нього ніяк не обійтися. Адже щороку доводиться і не один раз очищати повітряні траси від зелені, що буйно розростається. Електроустановки, які ми експлуатуємо, мають свої охоронні зони. Лінії електропередач, трансформаторні підстанції. Одна із проблем дотримання охоронних зон в належному стані – це
порослі, дерева, кущі, які ростуть під, в межах цієї електроустановки. Для того, щоб ми могли належним чином експлуатувати, нам необхідні бензопильщики. Отже, треба підготувати людей, які могли би вправно приборкувати бензопилу, орудуючи нею поміж густих заростей. І вихід було знайдено. Керівництво товариства вийшло з ситуації, заключили договір з лісотехнічним коледжем місто Кременець, які мають ліцензію на навчання певних спеціалістів. Дані спеціалісти приїхали до нас і проводять навчання електромонтерів, даємо їм додаткову професію, вальники лісу. Енергетики гризли граніт теорії в аудиторіях НКК на базі Яблуневого саду. Студіювали все – від будови бензопил і догляду за ними до елементів вітчизняного законодавства. Ми працювали над теоретичними завданнями, розглядали різні теми, які, перш за все, повинні вони знати при тому, щоб братися до звалювання дерева. Вони вивчали теоретично і закони України про, скажімо, звалювання дерев, і вивчали будову бензопили, види звалювання дерев. І сьогодні на практичному занятті ми підкріплюємо ці теоретичні знання, які вони розглядали і вчили, практичним завданням. Кілька вправних рухів і товстезне дерево падає долу. Енергетики по черзі підходять до інструменту і демонструють усе, що засвоїли за час навчання. Я думаю, що ці курси, які пройшли тут більше, як на протязі 3 тижнів, їм дали значні результати. Вони зрозуміли і вдосконалили, і зараз на практичних заняттях вдосконалили свої практичні навики по роботі з бензомоторними пилками, про способи і прийоми звалювання дерев, небезпечних дерев. Що ви бачили на цьому сюжеті? Хочу відмітити, що працівники дані, які працюють обленерго, дуже, скажімо, мають хороший фундамент вже з місця праці. Ось, ми їм присвоюємо звання, але, ви знаєте, хочу відмітити, тому що вони показали гарні знання, відповідали, активно себе поводили при навчанні і досить непогано показують, як ви бачите зараз на практиці, при звалюванні дерев. Після проходження навчання та здачі практичної частини усі курсанти отримують ще одне професійне посвідчення – вальника лісу 6-го розряду. Отож тепер при розчистці повітряних трас усі вони будуть на ти із небезпечним інструментом. З сьогоднішнього дня ми почали займатися практичними заняттями. Значить, вони нам розказують, показують, і ми самі ж пробуємо валити дерева для того, щоб ми змогли здобути цю спеціальність вальника лісу. Дуже корисно, воно нам дуже пригодиться в нашій роботі. Ми повсякденно здибаємося з цим, ми чистимо лінії, і нам ця професія якби потрібна. Мистецтво як маркер національної ідентичності – саме так можна охарактеризувати художні вироби, виконані в декоративно-прикладному стилі. І якщо за класичними художніми та скульптурними творами, попри всю їх оригінальність, не завжди можна визначити етнічну належність автора, то в декоративно-прикладному мистецтві нація та її характер читаються відразу. З нагоди Дня працівників культури у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва вітали членів Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Приєднався до цього приємного дійства і Микола Шафінський, який вже давно на всіх мистецьких заходах представляє кількатисячний колектив публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Я представляю «Хмельницькобленерго» потужну багаточисельну організацію. І вже протягом, мабуть, що 15-17 років в сервісному центрі «Хмельницькобленерго» з самого початку при будівництві його була закладена така ідея створити виставкову залу. Через цей центр заходить в день тисячу, не одна тисяча людей, які розраховуються за електроенергію і в тому числі можуть насолоджуватися мистецтвом. Ми сьогодні вирішили звернутися до всіх, з нагоди такого дня, і відмітити тих майстрів народного декоративного мистецтва, які останні 2 роки брали участь в виставковій нашій залі. Колектив «Обленерго»
дуже так позитивно сприймає от це саме мистецтво. Воно є народне мистецтво, воно дуже ближче до душі людям, які, скажімо, не всі розуміють живопис. Багато мені висловлювали таку думку, що от ви більше представляєте живописні картини багатьох художників, ми мало там що розуміємо. Ми не знаємо, що воно собою, як його оцінювати. А оце мистецтво, це нам до душі. І дійсно це мистецтво виросло, скажімо, з глибин українського народу, з його традицій, обрядів, і вірувань, і релігії, і через те воно ближче кожній людині. Серед художниць відзначених Хмельницькобленерго відомі майстрині Оксана Авдекович та Олена Марчук, твори яких саме зараз представлені на виставці у сервісному центрі Обленерго. Я думаю, що кожна робота, яку створює митець, вона корисна для будь-якого глядача. Дуже добре, що проводяться виставки в різних закладах, в різних приміщеннях, і для того, щоб донести до глядачів те, що бачить інша людина. Я хочу сказати, по-перше, що там дуже гарний зал, дуже мені подобається там і виставлятися, і спілкуватися з Миколою Антоновичем. Дуже професійний підхід. По-перше, там мені також був дуже гарний зал. Там вже неодноразово були виставки, і моя персональна виставка, і на Великдень була така з великодньою темою виставка. Моя і моїх дітей там були представлені і розпис по склу, і батік, і розпис подільський. Я думаю, що це ще буде не одна виставка. За 5 років, відколи на сайті Обленерго з'явилась така послуга, як особистий кабінет побутового споживача, там зареєструвалося вже близько 50 тисяч абонентів. Та це лише 10-та частка від усіх споживачів. Отож, щоб заохотити своїх клієнтів до використання благ цивілізації, Хмельницьку Обленерго започаткувало безпрецедентну акцію. Що являє собою така акція? І хто буде приймати участь в акції? В акції в нас буде приймати участь будь-який побутовий споживач. Це зараз ми говоримо тільки про побутових, про населених споживачів, який зареєстрований у нас в сервісі особистий кабінет побутового споживача, який хоча б раз протягом цих 3 місяців здійснив оплату за спожиту електроенергію через цей сервіс. На День Святого Миколаєва ми плануємо провести розіграш призів. Серед цих призів 3 основних призи – це подарункові сертифікати на придбання чи побутової техніки, чи інших необхідних в побуті речей. А також це планується 45 поповнень від компанії в сумі 200 гривень поповнень особових рахунків. А також 20 споживачів, які також будуть переможцями цієї акції, їм буде безоплатно за кошти компанії замінені прилади обліку з звичайних на дозоні, ті, які дозволяють сьогодні у нас економити. Шановні батьки, 17 жовтня в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» можна придбати путівки до дитячого оздоровчого містечка Джерельце, що в селі Жилинці Ярмолинецького району, на наступний літній відпочинковий сезон. Ще цікавіша та різноманітніша програма, ще смачніше та поживніше харчування, ще більше особистого простору і комфорту, турботи та піклування кожній дитині. При цьому вартість путівки на 21-денний заїзд залишилася незмінною – 7 850 гривень. До того ж, ви зможете суттєво заощадити, якщо придбаєте путівку заздалегідь. 17 жовтня до 30 листопада діє знижка 20% від вартості путівки. З 1 грудня до 31 грудня – знижка 15%. У січні 2018 року – знижка 10%. У лютому-березні 2018 року – знижка 5% від вартості путівки. Подбайте про чудовий, незабутній літній відпочинок ваших дітей уже зараз.